Гранати, водомети, підпалені будівлі та автівки. Казахстан охоплений протестами. Уряд відправили у відставку, та людей це не спинило. Які нові вимоги висувають? Оперативні новини звідти за мить. Спочатку зустріч із Україною. Перед самітом НАТО Росія у Женеві заплановані перемови з нашими дипломатами. Про що йтиметься на екстреному саміті і яких гарантій хоче Київ? Прив'язка до паспорта. Закон, який зобов'язує власників мобільних номерів проходити ідентифікацію, набув чинності, коли без документів сім-карту вже не купиш. Відлига після заметілі. Закарпаття заливає дощами, люди не встигають рятувати оселі, бо все затоплено. Коли погода зміниться? Їхав до коханої, а полюбив Україну. Я, громадянин Америки, 4 дні ночував у харківському аеропорту, і як небайдужі люди допомагали повернутися на батьківщину. Зворушлива історія від наших кореспондентів. Події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Резиденція президента в облозі, уряд у відставці, а вся країна у вогні. Ситуація в Казахстані вкрай напружена. По всій країні протестні настрої лише посилюються. Сутички з правоохоронцями, стрілянина, арешти, мітингарів. Така картина сьогодні в Нур-Султані, Алматы, Аткау. Попередні вимоги протестувальників знизити ціни на автомобільний газ удвічі влада задовольнила. З посади голови Радбезу пішов і Нур-Султан Назарбаєв. Це також була вимога пікетувальників. І на тлі такого безладу в країні перебої з інтернетом, не працює онлайн-банкінг, аеропорти скасовують рейси. По всій країні оголосили надзвичайний стан. Більше про ситуацію Владислав Політ. Газові протести по всьому Казахстану не вщухають від 2 січня. Мітингувати вийшли через різке зростання ціни на автомобільний газ. Однак згодом люди почали вимагати й відставки та повного перезавантаження всієї влади. Сутички із силовиками на вулицях міст, перекинуті та спалені автівки поліцейських. Унаслідок заворушень правоохоронці застосовують проти людей світлошумові гранати та сльозогінний газ. Місцеві ЗМІ також повідомляють чути постріли. І влада, і протестувальники заявляють про десятки та навіть сотні поранених. Самі ж мітингарі закликають силовиків переходити на їхній бік. Напружена ситуація, зокрема, в Алматы. Там активісти захопили та підпалили мерію. Штурмом взяли аеропорт і резиденцію президента країни. Сам Касим Жомарт Токаєв частково вимоги протестувальників задовольнив. Усунув Нурсултана Назарбаєва з посади голови Радбезу та розпустив уряд. Та попри це наголосив, із країни тікати не збирається і діятиме жорстко. Призиви атакувати служебні приміщення громадянських и военных ведомств являются абсолютно незаконными. Это преступление, за которым может последовать наказание. Власть не падет. Все законные просьбы и требования с вашей стороны будут внимательно учтены. Будут приняты соответствующие решения. Мітингарі заявляють, зловживання влади набридло, тому готуються зводити нові барикади. Сюди на протест прийшли лише декілька людей. Але навіть якби прийшла одна людина, цього було б достатньо. Чому через даригу Назарбаєву весь Казахстан повинен платити за газ удвічі більше? Президент Касим Жомарт Токаєв оголосив у столиці Нур-Султані надзвичайний стан. Раніше його також запровадили в Алматы та Магнітурській області, звідки й почалися протести. Також у Казахстані з перебоями працює інтернет. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що з країни вже вилетіли з десяток приватних бізнес-рейсів до Європи та Росії. В українському МЗС закликали українців утриматися від поїздок до Казахстану найближчим часом. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер.
Безпека всієї Європи залежить від ситуації в Україні. Таке заявив очільник європейської дипломатії Жозеп Борель. Він сьогодні разом з українським міністром закордонних справ Кулебою побував на передовій у станиці Луганській. Там європейський політик укотре попередив Росію про масштабні наслідки та величезну ціну в разі вторгнення до України. Не може бути безпеки Європи без безпеки України. Будь-які обговорення питань безпеки в Європейському Союзі мають відбуватися за участі ЄС та Києва. Усі питання, які стосуються безпеки України, насамперед потрібно обговорювати за участі України. Моя присутність тут є виявом підтримки Києву в цій ситуації. Зараз конфлікт на межі загострення, наростає напруженість навіть щодо європейської безпеки. Головна тема сьогоднішнього візиту – це безпека. Я радий, що пан Борель міг на власні очі побачити і відчути руйнівні наслідки конфлікту, а також зусилля України для припинення цієї війни і для полегшення життя громадян по обидва боки лінії розмежування. Безпека на українських кордонах – питання номер один і на порядку денному НАТО. Альянс збирається на екстрену зустріч уже в понеділок. До Брюсселя запросили і українського очільника МЗС Дмитра Кулебу. За його словами, це свідчить, що жодних рішень про Україну без України не буде. Тим паче перед самітом Росія-НАТО. Більше подробиць Олена Абрамович. Міністри закордонних справ країн НАТО обговорюватимуть нарощування Росією військових сил в Україні та навколо неї та ширші питання європейської безпеки. Жодних перемовин про Україну без України. Цю фразу в Києві повторювали неодноразово і в Брюсселі, схоже, таки цю думку врахували. На 12 січня в НАТО призначена перша після кількох років перерви зустріч комісії «Росія-НАТО». А за кілька днів до неї посли Альянсу запланували нараду з очільником українського МЗС. 10 січня буду в Брюсселі на засіданні комісії «Україна-НАТО». Це частина масштабних дипломатичних зусиль зі стримування російської агресії. На цьому дипломатичні зусилля не закінчуються. До розмов про стримування Росії долучили і європейські держави, які не входять до Альянсу. Радник США з національної безпеки Джейк Саліван у вівторок розмовляв із представниками Фінляндії та Швеції. Для цих країн важливо розуміти, що попри ультиматуми Кремля, вони залишають за собою вибір – вступати до НАТО чи ні. Прем'єр та президент Фінляндії навіть у новорічній промові про це згадали. Я хочу ще раз наголосити, простір для маневру і свобода вибору Фінляндії також передбачає можливість військового приєднання та подання заявки на членство в НАТО, якщо ми самі цього захочемо. Це та інші пов'язані з Москвою питання перед комісією Росія-НАТО мають обговорити і міністри закордонних справ країн Альянсу. У них запланована термінова онлайн-зустріч на п'ятницю. На сайті організації зазначили, цитата, «обговорюватимуть нарощення Росією військових сил в Україні та навколо неї». Франція наполягла, до розмови з РФ треба підготуватися ґрунтовно. Я наголосив на відповідальності європейців за внесок і активну участь у підготовці та проведенні цих переговорів з Росією, адже на кону стоять їхні власні інтереси безпеки. Вимогливий діалог з Росією, заснований на параметрах, які, на нашу думку, відповідають нашим інтересам колективної безпеки, корисний і необхідний для підвищення стратегічної стабільності в Європі. У четвер на розмову до Москви летять представники країн нормандського формату. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак уже поговорив телефоном з учасниками майбутніх перемовин. Це будуть радник канцлера Німеччини з питань зовнішньої політики Єнс Плюнтер та дипломатичний радник президента Франції Еммануель Бон. Київ до Москви не летить. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У пошуках дипломата Білий Дім майже 3 роки не може визначитися, хто остаточно стане послом США в Україні. І весь цей час відомство очолює тимчасово повірений у справах. Чому за стільки часу Байден не визначився із кандидатурою і чиї імена називають як претендентів, Дмитро Онопченко розпитав про все у дипломатів.
Посольство США в Україні працює без першої особи амбасадора ще із квітня 2019-го, коли держсекретар Помпео достроково відкликав з тієї посади Марію Іванович, призначену ще Обамою кадрову дипломатку, яку в команді Трампа вважали нелояльною до 45-го президента. Відтоді, тобто майже три роки, дипломатичне представництво Америки очолює тимчасовий повірений, який не має таких повноважень, як посол. Альтернативну кандидатуру, запропоновану Трампом, Кіта Дейтона, Конгрес свого часу провалив, повернув документи без розгляду. А Байден, прийшовши до влади, зі своїм кандидатом і досі не визначився. «Шукаємо», – сказала пресі речниця президента. Він точно планує висунути кандидатуру посла в Україні. Як і у випадку з будь-яким іншим призначенням, він завжди шукає найбільш відповідну особу, здатну грати ту чи іншу важливу роль. Але чому ця пауза затягнулась так надовго? Причин кілька, і серед них і об'єктивна. Конгресмени, зокрема Тед Круз, тривалий час блокували кадрові призначення в Держдепі на знак протесту проти рішення Байдена відмовитися від санкцій проти Північного потоку. І там, де за скороченою процедурою кандидатури чиновників Держдепартаменту і послів могли погодити за лічені години, знадобилися тижні. Виникла кадрова черга. Але ще у грудні конгресмени зняли цю блокаду, погодившись затвердити одразу 32 номінації, от тільки посла в Україні в цьому переліку не було. Джерела в дипломатичних колах неофіційно зазначають, причина ще й в тому, що Білому дому насамперед потрібно було терміново призначити амбасадорів у країнах ЄС і в тому ж Китаї, з яким відносини більш ніж непрості. І навіть американського посла в Пекіні лише два тижні тому нарешті затвердили. Що вже казати про Україну, де, як неофіційно діляться в коридорах влади, Крістина Квін, як ВО, чудово справляється. Мовляв, тому і екстреності немає. Документи готують, було кілька пропозицій щодо кандидатур, серед яких навіть називають і найімовірнішу. Наголошую, що це ще не остаточне рішення, можливі зміни, але джерела в дипломатичних колах кажуть, що Держдеп схиляється до того, щоб перевести до Києва з Братислави чинного посла США у Словаччині пані Бріджит Брік. Це не політичне призначення, вона кадровий дипломат. Раніше обіймала посаду заступника-помічника держсекретаря, це рівень заступника міністра, з питань Європи та Євразії, де сферою відповідальності якраз і були Східна Європа і заморожені конфлікти. Тому якщо це призначення станеться, тут варто підкреслити, якщо обо папери не підписані, то розповідати про Донбас новому послу буде не потрібно. Але коли Білий Дім таки визначиться? Один з найкращих експертів щодо України, колишній заступник держсекретаря Девід Кремер, досить відверто написав сьогодні в матеріалі для Washington Post. Нездатність призначити посла в Києві – це не просто поганий спосіб ведення зовнішньої політики. Це також свідчить про неповагу адміністрації, хоч і ненавмисно, до України. І про можливе призначення посла Брінк, хоча в публікації і не називають жодних прізвищ. Якщо людина вже пройшла перевірку та схвалення Сенатом на свою посаду, то, ймовірно, швидко отримує і схвалення в разі, якщо її номінують для роботи в Києві. Зволікання Білого Дому з визначенням кандидатури непробачне. Ця держава вже достатньо пережила за останні два роки адміністрації Трампа. Від адміністрації Байдена чекають кращого, особливо з огляду на те, що він добре знає цю країну. Тож, зважаючи на резонанс довкола цього призначення, за обережними прогнозами дипломатів, хоча б навесні цього року новий посол в Україні все ж може стати до роботи. Якщо, звісно, у Конгресі не буде нової кадрової блокади. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Резонансна стрілянина у Сполучених Штатах. Там поранено маленьку племінницю Джорджа Флойда, афроамериканця, смерть якого під час затримання поліцією спричинила масштабні протести. Нагадаю, чоловік загинув у травні 20-го, коли поліцейський коліном притиснув йому шию. Після цього штати охопила хвиля акцій з гаслом «Black Lives Matter». Дійшло і до підпалів, насильства на вулицях та перестрілок із поліцією. І ось тепер ЗМІ повідомляють, що невідомий кілька разів поцілив по квартирі родичів Флойда. Племінниця, якій лише 4 роки, поранена в живіт. Хто і чому атакував родину, у силовиків поки що жодних версій немає. Відомо лише, що дівчинці зробили операцію. Захист від кредитних аферистів. У додатку «Дія» – нова функція. Тепер користувачам надсилатимуть сповіщення про перевірку їхньої кредитної історії. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова,
Це унеможливить шахрайство, мовляв, людина одразу знатиме, що на її прізвище намагаються оформити кредит і зможе заблокувати такі операції. Повідомлення надсилатимуть і тоді, коли банк просто перевірятиме вашу кредитну історію. Функція вже працює, оновлювати дію не потрібно. За сім-карткою з паспортом. Саме така перспектива чекає на всіх українців, охочих відновити номер або придбати новий. В Україні набув чинності закон, який зобов'язує операторів мобільного зв'язку вимагати документи, перш ніж продати людині картку. Наш Богдан Вербицький зібрав усі деталі змін, а Тетяна Логунова з Берліна розкаже про те, як ці норми прижились у Німеччині. Загубили сім-картку? Готуйте паспорт. Цей закон тільки вступив в силу. Ми дізналися, чи потрібно бігти з паспортом до оператора і як тепер купити нову сім-картку. Де ми тільки їх не купували? На розкладках, на касах супермаркетів чи навіть просто в звичайних продуктових магазинах. Купити сімку було просто, як воду. Навіть їх колись безкоштовно роздавали в переходах, як акцію. Але тепер правила змінилися. Хочеш купити картку? Покажи паспорт. Цей номер у мене від самого початку. Тобто, якщо ну там десь він з'явився там в 2000-х, а от, то він у мене зараз так і є. Загалом у пані Оксани два номери. Другий теж з'явився давно, років 15 тому. Відтоді змінювалися тільки телефони. Перший, приміром, був... Він такий був великий, з такою невеличкою антенкою. Пакет для нього жінка купувала безпосередньо у магазині оператора мобільного зв'язку. Вона була в такій коробочці, як касета вкладалася, прозора. І там була ця карточка і правила її введення і тому подібне. Я не думаю, що тоді так було якось це дуже строго. Дуже строго – це жінка про нові правила відновлення сім-карток. Якщо ви її загубили, до оператора доведеться йти вже з паспортом. Лишній раз показувати свої паспортні дані ще десь мені б не дуже хотілося, якщо чесно. Це не є проблема, це є ваш захист. По-друге, якщо ваш номер телефону прив'язаний до паспорту, і ви отримуєте кредит по номеру телефону, і в банку перевіряють, що дійсно ваш номер телефону прив'язаний до ваших паспортних даних, то це теж ваш захист. Бо раніше відновити втрачену сім-картку можна було і без вашого відома. І цим дуже активно користувалися шахраї. Потрібно було тільки назвати три питання оператору мобільного зв'язку, щоб перевипустити карту як втрачену. Тобто будь-хто може прийти і сказати, я втратив свою сімку, номер такий-то. Він може зайти до ваших банківських сервісів, може вкрасти ваші гроші, дуже часто може зламати вашу, наприклад, електронну пошту. А як щодо захисту персональних даних? Паспорт же доведеться показати? Ну, чесно кажучи, я взагалі в цьому не бачу ніякої проблеми, бо, наприклад, особисто я користуюся контрактним номером телефону одного з наших операторів майже 20 років, і жодних проблем з якимось там захистом моїх персональних даних в мене абсолютно не було. Та йдеться не про обіг усіх сім-карток українців, а лише втрачених. Хоча в Європі, приміром, без реєстрації нової сім-карти нікуди й не зателефонуєш. Офіційний документ з фотографією, національний чи закордонний паспорт або посвідка на проживання. Без цих документів стати користувачем мобільного зв'язку в Німеччині не вийде. Сім-картку вам просто не продадуть, навіть пріпейд. Утім, так було не завжди. Обов'язкову ідентифікацію користувачів мобільного зв'язку німці запровадили 5 років тому після серії терактів у бельгійському Брюсселі. Тоді в Німеччині ухвалили низку антитерористичних законів. Один із них і поклав край анонімності у світі мобільного зв'язку. Для контрактних абонентів, у принципі, нічого не змінилося. При ухваленні договору вони і раніше мали пред'являти посвідчення особи. А от туристам і німцям, які надають перевагу пріпейдам, довелося звикати до нових правил. Тобто, збираючись за сімкою, не забувати вдома або в готелі свій паспорт. Це нововведення спочатку критикували, мовляв, а як же конфіденційність приватних даних? Утім, більшість німців його підтримала. А чому б і ні? Мені немає чого приховувати, тому я не проти.
Це трохи незручно. Активація карти – справжня морока. Але рішення все одно було правильним. Тепер шахраї та злочинці не можуть просто так, без жодного контролю, користуватися сімками. Активувати картку власноруч доводиться людям, які придбали її у супермаркеті чи на заправці. Щоб телефон запрацював, треба з паспортом прийти у найближче поштове відділення або пройти процедуру відеоідентифікації в інтернеті. Це кадри оперативної зйомки. Кіберполіція накрила шахрая, що виробляв фейкові медичні документи. На столі десятки телефонів і мобільних пакетів. І відеоідентифікацію в інтернеті, як в Німеччині, звісно, ніхто не проходив. Але це вже наступний крок. Богдан Вербицький, Тетяна Логунова, Володимир Самченко та Геннадій Нікенко. Подробиці телеканали «Інтер». Вакцини змінюють ДНК, в них є мікрочипи, від препарату можна заразитися. Якими тільки міфами не лякають, аби лише людина не наважилася на укол. Спростовувати ці чутки не втомлюються. В МОЗ на сайті вже навіть в загальний доступ виклали склад усіх вакцин. Тож, що нам колють? З лікарями поспілкувався Іван Пінчук. Безпліддя, імпотенція, зомбування, а ще вживлення чіпів. Чого тільки не приписували вакцинам від коронавірусу. І уяві є де розгулятися, бо препарати почали колоти людям, і це по всьому світові, на третій стадії клінічних випробувань, хоча попереду ще мала би бути четверта. Юрій не вакцинується свідомо, бо боїться, як укол у майбутньому позначиться на його здоров'ї. Непонятно, вона пробірована на ком, зробили прививку. А хто відповідає з точки зору за майбутнє людини, яка може пострадати від прививки? Тобто гарантії, допустимо, держави немає. Гарантій немає, та й секретів теж. Міністерство охорони здоров'я, аби розвіяти усі страхи і сумніви українців, оприлюднило на сайті склад кожної вакцини. Нагадаю, їх в Україні 4 – AstraZeneca, Pfizer, Moderna, CoronaVac. І ані чіпів, ані отрути у цих препаратах немає, кажуть епідеміологи. Переважно у них спирт, сіль, жири, сахароза та вода. Гідролкість алюмінія – це вещество, яке приміняється для того, щоб вакцина могла храниться достаточно большое количество времени. То, що касається гідрофосфата натрія і это понятно, что это те вещества, которые стабилизируют вакцину, которые не дают возможность менять свою pH. Фактично все, з чого складається вакцина, окрім самої діючої речовини, тобто інактивованого вірусу чи МРНК-молекули, це консерванти та стабілізатори, які так само можна зустріти у звичайній їжі, наприклад, консерві або в інших ліках. Мы же, когда берем любой препарат, там, не знаю, там, аспирин, какой-то там, не знаю, там, другой, анальгин какой-нибудь, да, мы же должны прочитать, и там огромное количество тех же самых наименований, да, но люди почему-то на это не обращают внимания. И здесь увидели алюминий, так я вам хочу сказать, и в организме человека вся таблица Менделеева находится. А це один зі столичних пунктів вакцинації. Після свят кабінети щеплень відновили роботу, утім, людей тут небагато. За уколом в нашій присутності прийшло лише троє людей. Це мені сказали, на старість можна цю робити, бо я вже похилого віку, так легше переноситься. По роботі скажуть, як і зробили. Карантинні обмеження для невакцинованих – дієвий мотиватор в боротьбі з пандемією, кажуть лікарі. І самі медики виділили навіть дві категорії щеплюваних. Старше покоління цікавить, що саме вони отримують після вакцини, які симптоми будуть мати, на як довго, що може бути, це більш до них. Ті, які молодші, в нас так, вони люблять читати інтернет. На сьогодні в Україні повністю вакциновані майже 14 мільйонів українців. А загалом від початку кампанії з вакцинації ін'єкцію від коронавірусу зробили більше 28 мільйонів людей. Іван Пінчук, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Щонайменше на 300 мільйонів гривень від держави чекають цього місяця шахтарі. Перед новорічними святами уряд погасив зарплатні борги перед гірниками. У січні чекають ще один транш для стабілізації роботи підприємств. Та все ж таки для підтримки галузі цього вкрай мало, вважають в опозиції. Должна быть государственная политика по отношению к угольной отрасли. Не должно быть задолженности по зарплате.
Ее никогда не было несколько лет назад еще. Это появилось ноу-хау последних лет. И, естественно, наши 37 шахт, которые на контролируемой нашей территории, они должны работать и обеспечивать уголь, а не покупать где-то за морями, обеспечивая работой шахтеров в Австралии или в Америке или в Польше. Но это вообще цинизм. 1,5 сотні дворів, будинки, підвали, дороги та машини – все у воді. Після морозів на Закарпатті потепління, в області другий день рясні дощі, річки повиходили з берегів, тож усі сили зараз кинули на порятунок осель. Де в регіоні найскладніша ситуація? Чи справляються надзвичайники? І які прогнози синоптиків? Мар'яна Мартин розкаже всі новини. Закарпаття заливає, дощі в регіоні не вщухають уже другу добу. Велика вода затопила підвали та будинки. Жителі Міжгір'я цілу ніч рятували свої оселі. Лише колін води. Все він іде до мій, брат. Боже, боже, ось дивіть чоловік. Це після цієї стихії. Тут сараї все плавали. Рятувальники працюють без зупину. На даний час рятувальниками здійснюються заходи на 5 локаціях. Це 2 трансформаторні підстанції у місті Рахів, будівля, підвальне приміщення будівлі селищної ради у селищі Воловець. Також проводиться відкачка води у житлових будинках міста Рахів та селища Міжгір'я. У Хуцькому районі вночі зійшли селеві потоки на дорогу в селі Нижній Бистрий та на трасу біля Рахова. Шляхи розчищають фахівці. На Берегівщині взагалі не проїхати. В районі села Тячівські Лази на Тячівщині, там довжина переливу складає близько 300 метрів. Друга локація – це Берегівський район. Рух легкових транспортних засобів на даних ділянках автодоріг поки що призупинено. А в Хуцькому районі ледь не загинув чоловік. Він припаркував свою автівку на узбережжі річки і залишився в ній ночувати. А от коли прокинувся, вся машина була вже у воді. Вибратися чоловікові вдалося завдяки газовій трубі, яка проходила берегом. А от його позашляховик діставали рятувальники. Затяжні дощі, за прогнозами синоптиків, мають припинитися на Закарпатті вже завтра. Та на зміну їм прийдуть морози. Ми чекаємо зниження температури. Тобто на Різдво буде морозна погода. Налипання мокрого снігу, тумани, можливі пориви вітру, ну, на високогір'ї. Десь 15-20. А ожеледіться на дорогах уже 7 числа. Тож без необхідності рятувальники радять не сідати за кермо. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпаття. І поки Закарпаття заливає, у сусідній Івано-Франківщині вирує потужний буревій. Минулої ночі в області сильний вітер повалив дерева та обірвав лінії електропередач. Як наслідок, майже сотня сіл Прикарпаття без світла. А місто Калуш навіть без головної ялинки. Новорічне дерево не було як слід закріплене, тож штурмовий вітер його просто зніс. Ніхто не постраждав, а влада міста пообіцяла до Різдва заново встановити зелену красуню. Їхав до коханої, а опинився без грошей та ще й у незнайомому місці. Зворушлива історія трапилася з американцем. Йому 76, і він вирішив зустріти Різдво в Україні разом із дівчиною, з якою познайомився на сайті. Та замість романтичного побачення декілька днів провів у Харківському аеропорту. Про пригоди американця в Україні – далі наші кореспонденти. У терміналі Харківського аеропорту Джеймс Бойс живе вже 5-ту добу від суботи. Спить на диванчику біля кафе, куртка йому за ковдру, поруч валіза. Джеймс прилетів із Майамі, щоб зустріти Різдво з українкою Анною. Чоловік зберігає фото білявки в телефоні. Ну як же можна не бути другом такої красуні? Каже, до того переписувалися, і він так чекав на зустріч. У мене є кохана. Ми спілкуємося у відеочаті вже 3,5 роки. Та на родинне свято жінка, яка сама нібито з Дніпра, запросила Джеймса до Донецька. Дорогою в потязі американця пограбували. Уночі комусь удалося відчинити двері в наше купе без нашого відома і забрати всі гроші, які були у мене та інших пасажирів. Небайдужі допомогли чоловікові дістатися Харкова. Без грошей, з одним лише паспортом, Джеймса знайшли під будівлею аеропорту. Першого числа йому стало плохо, він упав, поскользнувся і упав.
возле аэропорта, что он здесь сидел и вызвали медсотрудника. Медсотрудник сказал, что мы не знаем, что с ним делать. Вот он очень плохо разговаривал. Мы просто спросили, почему, как, ну, почему домой не едете? Когда ваш рейс? Рейса нет, дома нет, денег нет, все. Он диабетик, его никто не понимает, он старый пожилой человек. Телефонувати рідним і повідомляти про халепу Джеймс не захотів. Співробітники аеропорту взялися чоловікові допомагати. Дівчинка, яка вчора була, угощала його чаєм своїм, тому що, ну, жалко, він сидить стільки довго вже тут. Чесно, митися, купатися тут особо негде, тому не знаю. От спав на дивані у нас, ну, сьогодні прильог, особо крутився, самі розумієте, дивани не для сна. Першої ночі, коли я був тут, мене запитали, що ви хочете на обід. Я сказав суп. Мені відповіли окей. А потім переконали мене спробувати борщ. Гаразд. І я поїв гарячого борщу. Я навіть уже віднайшов рецепт. Тому, повернувшись до США, їстиму його дуже багато. Такий прийом Джеймса розчулив. Люди тут просто чудові. Всюди, де я був в Україні, що б не трапилося, усі були доброзичливі. Навіть ці дівчата, вони переживали за мене, як я почуваюся, приходили щоранку. Співробітниці аеропорту додзвонилися до американського посольства і зібрали гроші на квиток до Києва. І ось Джеймс уже йде на літак. Година польоту, і Джеймс у столиці. У терміналі його зустрічають співробітники аеропорту. Та попри в тому і невдалу романтичну подорож, до України обіцяє повернутися знову. Проте вже згодом. Я хочу додому. У мене там зараз плюс 20 градусів. Я можу купатися в басейні чи в океані і засмагати. Що ж до зустрічі з коханою, каже, не розуміє, що сталося. Я знав цю дівчину майже 4 роки. Це не було так, що ми поговорили 20 днів, я стрибнув у літак і прилетів до України. У нас багато чого пов'язувало. Ми спілкувалися і по відео, і ось нарешті ми мали побачитися, але цього не сталося. Телефон Анни мовчить. Заблоковані тепер і її сторінки в соцмережах. Утім, Джеймс надії не полишає. Головне, каже, щоб з дівчиною було все гаразд. А зустрітися можна буде й іншим разом. Обіцяє, що це не остання його подорож до України. Світлана Шекера, Валерія Коломієць, Олександр Яновський, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Британський принц в американському суді. Сину Єлизавети ІІ Ендрю загрожує цивільний позов у справі про сексуальне насильство над неповнолітньою. Цей епізод – частина гучної справи щодо мільйонера Джефрі Епштейна, але може коштувати члену королівської родини всіх титулів. Із подробицями Ірина Іванова. Скандальна справа стосується позову Вірджинії Джуфре. Жінка стверджує, що 20 років тому, коли їй було лише 17, принц тричі примусив її до інтиму. Їх разом звів американський фінансист Джефрі Епштейн, якого згодом підозрювали в сексуальній експлуатації неповнолітніх. Нині Вірджинії 38. Вона живе в Австралії, мама 3 дітей. Жінка подала цивільний позов проти принца у суд Нью-Йорка і вимагає компенсації за приниження. Він насильник. 61-річний принц Ендрю публічно не раз заперечував знайомство з Джуфре. Не пам'ятаю, щоб колись бачив цю леді. Фактично в суді буде її слово проти нього. Плюс одна давня світлина 2001 року, на якій принц обіймає Вірджинію за талію. За його словами, це фото сфабриковане. Захист принца напередодні намагався переконати суддю, що звинувачення безпідставні, щоб узагалі припинити розгляд справи. На думку адвокатів, про це свідчить і мирова угода між Джуфре та Епштейном, у якій вона в обмін на півмільйона доларів відмовляється від позову проти самого фінансиста та всіх потенційних відповідачів. Ця домовленість 2009 року має неабияке значення. Принц Ендрю дуже покладається на цю угоду, щоб повністю зняти з себе звинувачення, які висунула проти нього Вірджинія Джуфре. Питання в тому, як суддя розтлумачить документ. Під час онлайн-слухання справді точилися суперечки щодо формулювань. Суддя, вислухавши обидві сторони, лише пообіцяв якнайшвидше оголосити про своє рішення і завершив засідання. Якщо суд відкине аргументи захисту, восени принца Ендрю може чекати судовий процес у Нью-Йорку. І це на тлі платинового ювілею королеви Єлизавети ІІ, який святкуватимуть цього року. Досі незрозуміло, чи вимагатимуть прокурори особистої присутності сина королеви на судовому процесі. У будь-якому разі навіть сам розгляд кине тінь на і так підмочену репутацію принца Ендрю.
Щойно розгорівся скандал, принц склав королівські обов'язки. А в разі програшу в суді, заходи можуть бути ще суворішими, аж до втрати будь-яких титулів та внутрішнього вигнання. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Місія «Милосердя» – столицею курсуватиме автобус, у якому надаватимуть допомогу безхатькам. Про ініціативу більше розкаже Лариса Золотарюк. Ось такий автобус відсьогодні курсує Києвом з місією «Милосердя». Буде надавати особливу допомогу безпритульним. Будуть їздити наші сестри «Милосердя», волонтери, які мають досвід надання медичної допомоги. Автобус щодня прямуватиме за маршрутом – Дарницький автовокзал, Центральний залізничний вокзал, Караваї Віддачі, Майдан Незалежності, Поділ, метро Оболонь. Викликати його зможе й сам Безхатько, зателефонувавши за номером, вказаним прямо на кузові машини. Волонтери, всі координатори волонтерських движень будуть мати теж той номер телефону. І так чоловік може побачити, якщо ти побачив бездомного, який нуждається в такій допомозі, то можна позвонити і просто сказати. Допомагатимуть безхатченкам сестри Милосердя. Вони спеціально пройшли курси медичної підготовки і опанували навички надання першої меддопомоги. 3-4 сестри будуть виїжджати з автобусом. І такі бригади будуть мінятися кожного дня. Одного автобуса на допомогу всім нужденним не вистачить, кажуть у церкві. Тож згодом планують придбати ще один, а також розширити штат сестер Милосердя. В планах ще є і построєння медичного модуля, щоб це був стаціонарний пункт прийому і обслуговування цих людей. Долучитись до проєкту запрошують усіх охочих. Не зайвою, кажуть волонтери, буде і допомога для безхатьків теплими речами, медикаментами та їжею. Лариса Золотарюк, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Маєш земельну ділянку – плати податок. І неважливо, обробляєш паї чи ні. Бо саме це прописано в так званому ресурсному законі, який вже з нового року набув чинності. Як фермери оцінюють нововведення і до чого можуть призвести нові правила, розкажуть мої колеги. Приблизно 1500 гривень за гектар щороку. Саме стільки відтепер сплачуватимуть українці за сільськогосподарські землі. Стосується це лише ділянок за межами населених пунктів, площею понад пів гектара. І немає значення, чи людина самостійно її обробляє для власних потреб, чи здає в оренду фермеру. Обсяг податку єдиний для всіх – 4% від оціночної вартості землі. От простими словами, на сьогоднішній день государство построїло просту формулу. Нам не важно, чья это земля, но с одного гектара государство должно получать там 1400 примерно там, гривен. А вы разбирайтесь между собой, как там дальше, кто там будет платить, что там будет происходить. Это не наши проблемы. Автори нововведень пояснюють, усе це для того, щоб змусити платити податки тих, хто наразі цього не робить, хоча землю і обробляє. У такий спосіб держава планує щороку отримувати додаткові 10 мільярдів гривень. Із цими аргументами згодні місцеві керівники. В Іванівці неподалік Одеси кажуть, сумлінним землевласникам закон аж ніяк не нашкодить. Ми маємо в нашій громаді близько 29 тисяч сільськогосподарської землі. Так от, більше 4,5 тисяч до 5 тисяч землі, вона обробляється без сплати жодних податків. Цей закон трошки це прибирає. А ось фермер із сусіднього села Володимир Варбанець геть інакшої думки. За його підрахунками, податкове навантаження на невеликі господарства збільшиться щонайменше удвічі, а це загрожує їм банкрутством. Це угнетення, уничтоження села. Якщо сьогодні при сьогоднішніх налогах виходимо на нулі, то увеличення налогу в два рази в убитки будуть, люди будуть закриватися. Що ж до власників невеликих земельних паїв, то, як вважає фермер, зрештою вони будуть змушені позбутися ділянок через неможливість сплачувати податки. Особливо вот эти бабушки, дедушки на селе, которые имеют пай, отовцы по 2 гектара, малоимущие по 2 гектара, они эту землю продадут. Вони її не зможуть обробляти, тому що їм це буде невигідно. Саме це державі і потрібно, кажуть і експерти, і політики. Це робиться для того, щоб продавати землю. Це робиться для того, щоб стимулювати людей продавати землю за копійки, повторюся, за гроші, як хочуть скупити сьогодні міжнародні кредитори. Це перше. Второе, це робиться для того, щоб викачати останні гроші із людей, вони їх скупять зараз за гроші. Ви в селах були, скажіть, у людей там грошей немає, вони живуть натуральним господарством. Їм це державство нічого не дає вже на протязі 30 років.
Грабить только их. А теперь еще дополнительный грабительский налог они придумали. Людей, которые сдают, которые посчастливились получить паи, и которые сдают им фермерам, и сдают не по такой большой цене в год, там около 100 долларов, зависит от урожая, кто-то берет урожаем. И сегодня их нагружать, я скажу так, по-свойски, по-народному, нагружать их на этот налог, это значит забирать половину их дохода. Это лезть в карман их семьям. И лезть в карман, как всегда, малообеспеченным, потому что не хватает сил, мощи и, знаете, желания государства залезть в карман кому-то богатому и каким-то олигархам. Крім того, законом передбачене ще одне нововведення. Окреме оподаткування відтепер стосується і продукції, вирощеній на ділянці. Податок у 18% на доходи доведеться сплатити, якщо селянин за рік продав своєї продукції на понад 12 мінімальних зарплат, тобто 78 тисяч гривень. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Усе, щоб майбутні матусі розслабилися. Сучасні гаджети дісталися до пологових, принаймні столичних. Там наповну використовують окуляри віртуальної реальності, які допомагають породіллям легше переживати перейми та менше нервувати. Як це працює, поцікавилась у лікарів Тетяна Бобрик, а також розпитала про безпечність застосування девайсу. Тетяна, ви маєте одягнути окуляри, притримати, і починається програма. Поверніть голову вправо, вліво. Це не ігрова зона і не 3D-кінотеатр, а пологове відділення Київського перинатального центру. Віднедавна жінки тут народжують у VR-окулярах. Розробка нова і для вагітних цілком безкоштовна. Але є нюанс. Перед тим, як ними користуватися, потрібно пройти навчальний курс з 28-го тижня вагітності. Ці окуляри допомагають зменшити біль в пологах. Вони скорочують термін перебування в першому періоді пологів. І таким чином жінка більше відпочиває в пологах і краще може народжувати. Сам потужний період буде швидше і легше проходити. А секрет у релакс-музиці та заспокійливому голосі. Вагітна надіває окуляри і медитує на першому етапі пологів. Під час переймів її супроводжує прототип жінки, яка в позі лотоса підказує, як правильно дихати і в які моменти розслаблятися. І цей метод, кажуть лікарі, дієвий, коли жінка відмовляється від знеболювального. Ця практика покращує самовідчуття і вона покращує, знижує поріг больової чутливості. Звичайно, це не можна порівняти з проведенням епідуральної анестезії в пологах, але жінка відволікається і цей процес він відбувається для неї трошки швидше. Віртуальні окуляри надівають тільки до пологів. Під час появи дитини на світ їх не застосовують. Бо, як кажуть медики, потрібен контакт матері з немовлям. Ольга розробляє програми віртуальної реальності уже майже 10 років. Каже, методика зарекомендувала себе у всіх сферах життя. Наприклад, під час лікування фобій, а також навчань рятувальників та військових. Військовий, для того, щоб він навчився стріляти, він, звичайно, мусить вийти на поле боя, взяти рушницю і стріляти, так? І, звичайно, що він не може навчитися цьому в VR повністю, але він вчиться самому принципу, так? Він вчиться ухилятися і опанував це, так? І опанував себе внутрішньо. Тоді він може взяти реальну рушницю, вийти на поле. А жінкам, які от-от стануть матусями, такі 3D-окуляри, каже розробниця, допомагають впоратися із адреналіновими сплесками. А це запорука спокійних і безболісних пологів. Тетяна Бобрик, Ярина Марків, Христина Гашенко, Олег Невідомський, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер». Різдвяне диво. Так, медики назвали одужання маленького Давида після надскладної та унікальної операції на діафрагмі легень немовляти. Таке оперативне втручання лікарі провели вперше в Україні. Від народження хлопчик не міг дихати через рідкісне захворювання, і до операції дитина весь час була на штучній вентиляції легень, але сьогодні апарат уже не потрібен. Христина Гашенко, докладніше. Двосторонній параліж діафрагми в Давида лікарі виявили відразу після народження. Хлопчик не міг самостійно дихати. І з таким діагнозом українські лікарі ніколи не стикалися. Наш випадок також в нашій вітчизняній літературі двосторонній параліж діафрагми буде зустрічено. Півроку Давид пробув у реанімації. Потім батьки забрали сина додому з апаратом ШВЛ. Але довго тривати в такій ситуації штучне дихання не може. Тому що
приєднуються інфекційні ускладнення, інші ускладнення, і потім такі діти довго не живуть. Єдиний шанс на життя – термінова операція. Але ні в Україні, ні в Європі такі хірургічні втручання досі не проводили. Оперують лише в США. Тож після детальних консультацій з американськими колегами львівські лікарі наважилися на це. Операцію провели без жодного розрізу двома етапами. До нерва діафрагми імплантували американський стимулятор. Є певні електродики, які підводилися під діафрагмальні нерви, як з одного боку, так і з другого боку. І таким чином проводити її в рух, для того, щоб дитина тренувалася і змогла в подальшому самостійно дихати. І діафрагма одразу ж в операційній запрацювала. Давида почали привчати до самостійного дихання. Спочатку від'єднували апарат ШВЛ на 5 хвилин. Потім тривалість щодня збільшували до кількох годин. І сьогодні хлопчик може дихати майже без нього. Але під контролем лікарів. Щомісяця малюк проходитиме обстеження. На теперішній час Давидко повзає. Звичайно, не так, як всі на четвереньках, ну на задниці, але повзає. Стоїть біля ліжка, ходить за ручки, ще сам боїться. Ну, а так все, тобто він бавиться ігрушками, він пізнає світ, так як всі дітки. Лікарі вважають цілком можливим, що в майбутньому Давид зможе дихати й без стимулятора. Щоправда, це поки що теорія, бо ж на практиці такого в світі ще ніхто не робив. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал Інтер Львів. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності є. В прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора, гарних новин та до зустрічі.